28 серпня на календарі. На які події врожайний сьогоднішній день розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». Вітаю! Прапор на вершині гори. Патріотичне свято. Готуйся не влітку, щоб і тепло, і економно. День селища Солотвино святкує. Відзначили гучно відомі гурти на Пентяфест. Успіння Пресвятої Богородиці. Перша причиста. Карпатські силачі. Змагання найсильніших. Вибух на Грушевського у Києві. Постраждали люди. Слідство відпрацьовує кілька версій вибуху на вулиці Грушевського у столиці, що стався на День Незалежності України. Про це повідомили у прес-службі ГПУ. За фактом злочину внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. В рамках провадження оперативними підрозділами встановлюються свідки та очевидці події, досліджуються записи з камер відеоспостереження, що розташовані на прилеглій до місця злочину території. До розслідування також залучені співробітники Служби безпеки України. Нагадаємо, 24 серпня у столиці на вулиці Грушевського стався вибух, у результаті якого постраждало троє людей. У День державного прапора та День незалежності на Міжгірщині активісти піднялись на гору Кук та розгорнули там національний прапор України. Усі, хто долучився до акції, кажуть, такі заходи неабияк піднімають патріотичний дух, тож цю традицію збираються продовжувати і у наступні роки. Світлана Комлєва також піднялася на вершину гори, щоб долучитися до патріотичної акції. У руках національні прапори, у серцях неабияке піднесення. Кілька сотень активістів, тих, хто вирішив по-особливому відзначити головне державне свято країни, вирушили в гори. Круті схили та підйоми. Частину дороги долали на вантажівках. На окремих ділянках довелось підніматись і пішки. Останні кілька сотень метрів ідуть, співаючи гімн України. Сьогодні 30-метровий державний символ піднімають на висоту 1361 метр над рівнем моря. Розгортання національного прапору на найвищих вершинах в рамках відзначення державних свят стало для закарпатців вже доброю традицією. Цього разу патріотів об'єднала гора Кук, яка знаходиться на межі Іршавського та Міжгірського районів. Ще кілька хвилин і прапор замайорів на самісінькій вершині. Лише один кінець. Таку акцію патріоти Міжгірщини проводять уже багато років поспіль. Кажуть, піднімали сюди з особливим натхненням. Адже кожен крок на вершину символізував шлях України до свободи, незалежності та гідного життя для мільйонів українців. Захід дуже цікавий, бачите, скільки таких веселих, гарних, радісних облич, і погода посприяла. У нас є державні символи, бачите, великий герб, великий прапор. Я б ще до цих символів вніс наші Карпати, тому що вони практично у всіх піснях величають нашу державу. І іменно, можливо, із-за того ми постійно якось стремимося до висоти. До висоти як не тільки, а й в державі, щоб наша держава і кожен її житель жив гідно, якщо ми рухаємось до Європи, щоб як мінімум так, як в Європі. Всі патріотично настроєні і, ну, ви знаєте, всі на піднесеному такому відчутті, здається, ми на вершині світу, на вершині нашої країни. Це дуже багато нам дає сил для подальших наших звершень. Усі, хто долучився до акції, кажуть, такі заходи неабияк піднімають патріотичний дух, а тому цю традицію будуть підтримувати і у наступні роки. До цієї акції ми долучилися вперше, чому сім'єю цілою долучилися. В прошлий раз просто не виходило попасти. Ми вирішили вже тепер попасти на таке хороше свято, День прапора, День незалежності. І відмітити на такій красоті. Це символізує, по-перше, нашу єдину Україну, яка є на всій території, в тому числі на Закарпатті. І ту незалежність, яку ви бачите в цих горах. Тут край, і все видно, і красота. Мені дуже приємно тут бути на цьому дійстві, і приємно зустрітися з нашими сусідами, так би мовити, з Міжгірським районом. І побувати на цьому просторі, сонячному такому, приємно, вражена від цього всього.
Окрім місцевих, піднялись на вершину і патріоти з інших областей України. Кажуть, неодмінно будуть влаштовувати схожі заходи вже і у своїх містах та селах. Я про цю акцію дізнався з Фейсбуку. Я дуже задоволений, чесно. У нас такого немає. В нашому краї взагалі це абсолютно новинка, мабуть, була. Бо тут я бачу, що це традиція вже щороку, постійно, а в нас такого немає. Я, можливо, навіть передам такий досвід своїм, скажімо, колегам там на Херсонщині. Бо це дуже цікаво, чесно. І популяризація таких, скажімо, традицій українських, дійсно, підтримка патріотизму – це досить таки цікаво. На сьогоднішній день тим більше актуально. Учасники акції кажуть, у такі миті особливо віриться, що наша країна подолає усі негаразди та знайде потрібну стежину на шляху до свого розвитку. Ще раз всіх вітаю, всім миру, добра, спокою, здоров'я і Божої благодаті. Сьогоднішня ситуація тільки миру і, звичайно, процвітання. Своїм сходженням на вершину активісти довели, навіть гори не стають перепоною для здійснення задуманого. Коли є мета і коли люди готові об'єднуватись, немає нічого неможливого. Головне – бажання та віра у свої сили. І тоді усі труднощі можна подолати. Більше 2,5 мільйонів українців – власники бізнес-компанії. Дані про власників фірм відтепер доступні в Open Data Bot. За допомогою цієї інформації можна знайти, якими ще компаніями володіла ця людина. Нагадаємо, що Україна відкрила дані про бенефіціарів компаній та стала першою країною у світі, яка приєдналася до глобального реєстру бенефіціарних власників щодо сприяння прозорості і запобігання корупції. Національне агентство з питань запобігання корупції перевірило декларації президента України Петра Порошенка за 2015 і 2016 роки та встановило, що гарант держави дотримав вимоги закону України про запобігання корупції. Про це інформує 28 серпня прес-служба відомства. За результатами перевірки уповноважені особи антикорупційного агентства встановили достовірність задекларованих відомостей у деклараціях за 2015 і 2016 роки. Точність оцінки задекларованих активів відповідає даним, отриманим з наявних джерел. Також не виявлено конфлікту інтересів та ознак незаконного збагачення, повідомили у Національному агентстві з питань запобігання корупції. «Укрзалізниця» планує скоротити персонал і пасажирські перевезення. У фінансовому плані ПАТ «Українська залізниця» на 2017 рік передбачається зменшення обсягу пасажирських перевезень без подорожчання вартості проїзду. Також йдеться про зменшення пасажирських перевезень на 4%. Найбільше це стосується міжнародного пасажирообігу за рахунок скорочення поїздів. У внутрішньодержавному та місцевому сполученні перевезення скоротяться на 2%, приміське сполучення – на 7%. За рахунок переходу пасажирів на альтернативні види транспорту. Також проект фінплану передбачає незначне збільшення вантажообігу. Основною країною імпорту залишається Росія – 53%, на другому місці – Білорусь – 16%, на третьому – Сполучені Штати Америки. Основними споживачами українського експорту є Швейцарія, Китай, Туреччина та на четвертому місці – Росія. Аграріям збільшать компенсацію за техніку. У 2018 році фінансування програми часткової компенсації вартості української сільськогосподарської техніки планується збільшити до 1 мільярд гривень. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він додав, що перші угоди за програмою будуть оформлені найближчим часом. На цьогорічну програму виділено 550 мільйонів гривень. Наступного року ініціативу буде продовжено, а фінансування збільшено в рази. Україна має найнижчі ціни на м'ясні продукти серед 52 країн світу, однак, щоб купити м'ясо, українцям потрібно працювати найбільше. Одна з найбільших європейських компаній оприлюднила рейтинг індексу вартості м'ясних та рибних продуктів за 2017 рік серед провідних всесвітніх виробників та споживачів м'яса у світі. Компанія розрахувала індекс кожної з країн шляхом аналізу цін на м'ясо в провідних містах кожної країни, на які припадає щонайменше 25% від загальної кількості населення країни. Найдорожче м'ясо продається в Швейцарії. Кілограм яловичини там коштує майже $50. Але щоб його отримати, швейцарець повинен відпрацювати 3 години, а українець, де м'ясо найдешевше, майже 11 годин. Готуйся не влітку. Іршавські дитсадки готують до зими. Кілька років тому у всіх міських ДНЗ замінили старі вікна на металопластикові, згодом стартували роботи із зовнішнього утеплення стін. Наразі капітальний ремонт фасаду проводять в ДНЗ номер 2.
Готуйся не влітку, каже народна мудрість. Віршавські гденця вирішили вже подбати про тепло в дитячих групах під час лютих морозів. У дитсадках міста впроваджують енергозберігаючі технології шляхом зовнішнього утеплення стін будівлі. Ми дочекалися нарешті утеплення і в нашому закладі, і не лише утеплення фасаду, заміни дахів на двох корпусах. Сподіваємося, що ще на двох корпусах будуть також замінені в цьому році дахи, і проводиться утеплення. Утеплюють фасад ДНЗ номер 2 мінеральною ватою, що в холодний період дозволить скоротити використання енергоресурсів фактично вдвічі. Садочок номер 1 у нас років 4 тому у них зроблено такий самий ремонт, і це дало хороший ефект. Вони використовують наполовину менше палива, як ми, дров на зимовий період, а садочки фактично ідентичні. Економлять на опаленні в віршавських дитсадках і за рахунок того, що обігрівають їх деревиною, а не газом. У всіх ДНЗ встановлені твердопаливні котли. А з настанням холодної пори тут планують перейти на паливні гранули замість деревини. Наскільки це допоможе заощадити, поки невідомо. На даний час у нас у місті всі садочки, всі 5 садочків перейшли на дрова отоплюються. Є така у нас перспектива отоплювати гранулами. Це зараз запущений один такий пілотний проєкт по гранулах. Побачимо, буде якась вигода, будемо переходити, звичайно, на більш енергоефективні джерела опалення. Роботи з утеплення стін віршавському ДНЗ номер 2 тривають і надалі, хоч кілька корпусів все ще чекають своєї черги, але до кінця року міській раді цей об'єкт планують закрити. Почалися в нас садочку номер 2 із червня 2017 року. Така є мрія, що доробити садочок до кінця нового року, але це мрія, будемо сподіватися, що будуть фінанси. І будемо по мірі можливості доробляти садочок в повній мірі. Загалом у всіх іршавських ДНЗ зараз активно готуються до нового навчального року і проводять капітальні та косметичні ремонти. На кордоні із Словаччиною на Закарпатті створять ще один пункт пропуску. Як зазначив посол України в Словаччині Юрій Мушко, у вересні спільна комісія буде вести переговори щодо відкриття такого переходу, повідомило Кошице. Сьогодні є два пункти пропуску до Словаччини у Вишньому Нємецькому та Ублі. За словами українського посла, Україна має добросусідські відносини із Словаччиною. Протягом 2 місяців після безвізового режиму приблизно 200 тисяч українців перетнули кордон. На маркування туристичних шляхів та проєктування туристичних об'єктів на Закарпатті планують виділити 3 мільйони гривень. На розгляд депутатів облради вноситься проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку туризму і курортів у Закарпатській області на 2016-2020 роки. Мета – ефективне використання коштів, затверджених для реалізації заходів програми розвитку туризму і курортів у Закарпатській області на 2016-2020 роки – популяризація туристичного потенціалу краю. Йдеться про утримання існуючих, знакування і маркування нових туристичних шляхів та маршрутів території області, забезпечення інформаційного облаштування об'єктів історико-культурної спадщини у складі регіональної та національної мереж туристично-екскурсійних маршрутів, а також проєктування та облаштування на території краю стоянок для авто, велотуристів, оглядових майданчиків, рекреаційних місць вздовж автомобільних доріг та поблизу туристично-привабливих об'єктів. Встановлення двомовних туристичних знаків, підтримка діючих та створення нових туристично-інформаційних центрів, у тому числі на станціях вузькоколійних залізниць тощо. Кошти планують виділити з обласного бюджету. Традиційно в останню неділю серпня у Солотвині на Тячівщині відзначають День селища. Сюди з'їжджаються гості не тільки з різних куточків України, а й з сусідніх Румунії та Угорщини. На усіх, хто відвідав свято, чекала цікава культурна програма, а також у рамках святкування громада вшановує своїх заслужених шахтарів та почесних місцевих жителів. Олександра Балох поділиться враженнями від святкування Дня Солотвина. Уперше документально Солотвину згадується ще в 1360 році, коли тут офіційно почали добувати сіль. І саме солекопи – творці історії цього населеного пункту. Селищний голова каже, колись в останню неділю серпня тут відзначали подвійне свято. Празнувалось День шахтера, а в зв'язку з тим, що зараз шахти не працюють, ми вирішили на сесії поселкового совету в цей день відмітити День поселка, тому що появление самого населенного пункта на карте мира обязано залежем соли и нашим шахтам.
Сьогодні солотвінські копальні переживають не найкращі часи. Фактично усі шахти затоплено і видобуток солі тут припинено. Однак праця шахтаря досі залишається однією із найбільш шанованих. Насіль, яка відбувалася тут, по тисі і вниз по речкам сплавлялася в Європу. Гості свята задоволені. Кажуть, атмосфера тут завжди особлива. До того ж, це хороша можливість поспілкуватися зі знайомими, яких давно не бачили. Весело, радісно. Атмосфера яка? Настроєння хороше. Та так завжди, танці, пісні, потім чуть-чуть дискотека під вечір. Весело. Одним словом можна описати. Відбувся святковий концерт за участі виконавців, фольклорних та художніх колективів різних навчальних закладів. Зі сцени звучали угорські, румунські, українські пісні та музичні композиції, які показали розмаїття культур славетного шахтарського селища Солотвино. Хущина відсвяткувала щорічний фестиваль «Пинтяфест» гучним концертом. Фестиваль провели вже втретє. Цього разу збирали кошти на благодійність відновлення Хуського замку. Вікторія Василинець продовжить. Кінець літа у Закарпатті вже асоціюється із «Пинтяфестом» та хуським велятином, тутешньою кухнею та приємним дозвіллям. Наша знімальна група зустріла на фестивалі чимало киян, вінничан та львів'ян. Дехто приїздить сюди щороку, хтось тут уперше. Мені дуже подобається на Пинтяфесті, тому що тут дуже дружня атмосфера, дуже хороші люди. І взагалі в Закарпатті мені дуже сподобалося. Дуже гарно, ми дуже раді, що в нашому селі таке гарне свято. Хорошо, нравиться, дуже приємно. Ну, якось така величність. Ну, все гарно, все. Пинтяфест проводиться вже третій рік поспіль. Уперше відбувся у 2015-му, коли відкрили пам'ятник відомому велятинському опришку Пинті Велету. Торік відкривали криницю Пинті із цілющим джерелом. І втретє вже цього року, адже навесні у селі відкрили Пинтіву оселю та розробили туристичний маршрут «Тежками Пинті». Цього року він унікальний, багато кольорів, саме краски холі, дим кольоровий і таке, цікаві гурти. Також забіг до Пинті, який зараз буде починатися. Цьогоріч розробили просто небоконструкцію, повний зріст людини, імітували настільний мініфутбол. Пограти міг кожен охочий. Пинтяфест, супер, віддихаємо. Гарні групи виступають, гарне. Якщо такі гарні дівчата, вже добре. Ну, супер взагалі. Перший раз на такому закладі. Україна традиції. Цього героя пам'ятає. Тим часом на головній сцені гурти перевіряли звук, а опісля також ділилися із нами враженнями від фесту і не тільки. Ми тут вдруге, того року ми тут були, і я не знаю, цього року людей, не знаю, десь 5 разів більше. Більшість учасників, які тут є, більшість музикантів, які будуть виступати на сцені, вони, окрім цього, що співають музику, займаються ще й соціальними проєктами. Цього року хтось виграв свиню, комусь підклали свиню, ще комусь підклали барана. Відкрили Пинтяфест традиційно велятинський сільський голова та головний організатор заходу. Село, в якому ви зараз знаходитесь, має дуже чудову, славну історію. Перша згадка про яке ще в 13 столітті. Село, яке недаремно пов'язане з іменем Пинті Велета. Основна ідея фестивалю – благодійництво. Цього разу вилучені кошти підуть на проекти з реставрації руїн Хуцького замку або на розробку його документації. Окрім того, організатори під час святкувань вже традиційно передали Хуцькій районній лікарні нове обладнання. Глибока подяка від лікарів, оскільки це обладнання полегшить їх роботу. І це є прекрасним зірцем, як потрібно допомагати бюджетній сфері. Взагалі бюджетній сфері, не тільки в медицині. Завершився фест довгоочікуваним концертом. 28 серпня віряни святкують Успіння Пресвятої Богородиці. На честь цього у Мукачівському Успенському соборі греко-католицької єпархії відбулося святкове богослужіння, яке відвідало чимало прихожан. Більше про одне з найбільших свят церковного року у наступному сюжеті. 28 серпня відбулася божественна літургія на честь свята Успіння Пресвятої Богородиці у Мукачівському Успенському соборі греко-католицької єпархії. Цим святом закінчується Успенський піст. Згідно з церковним переказом, цього дня апостоли, які проповідували в різних країнах, зібралися в Єрусалимі, щоб попрощатися і поховати Діву Марію.
це є наша Небесна Мати, і там в небі вона постійно схиляється до нас, бачить наші потреби, бачить наші болі, бачить, як ми страждаємо, як страждає наш український народ, ну і вона нам завжди допомагає. І тому ми з великою довірою і надією віддаємося її материнській опіці. Хоча Успіння нагадує нам про сумну подію смерть, все-таки воно належить до радісних свят. Цього дня церква радіє, бо Матір Божа з тілом і душею перейшла життя до вічної слави свого Сина. Віряни сьогодні дякують за все хороше та просять допомогти і заступництва у Божої Матері. Пречиста Діва, яка охороняє всіх людей і також відганяє всіх людей від тої біди, яка знаходиться. Пречиста Діва завжди коло дітей маленьких, і коло всіх зрослих, і коло хворих людей. Для мене це, знаєте, важливе свято, бо це свято Пресвятої Діви, що вона усиплення її Пресвятої Діви. І це дуже велике свято, і в нас тут у Мукачеві праздник. Віряни впродовж літургії єдналися у спільній молитві до Господа Бога та Діви Марії. На Успінні Пресвятої Богородиці чимало вірників зібралося на Чернечій горі на околиці Мукачева у Свято-Миколаївському жіночому монастирі, аби долучитися до урочистих богослужінь. Не уминули храмове свято і наші журналісти. На околицях та на подвір'ї Свято-Миколаївського жіночого монастиря яблуку ніде впасти. Вірники з усіх куточків України прийшли відсвяткувати Успіння Пресвятої Богородиці. Серед них чимало молоді. Сьогодні велике свято. Помолитися, побути в церкві. За традицією, хоча я вже третій рік навчаюся в Києві, я постійно приїжджаю додому, щоб прийти в цей прекрасний храм, в монастир, помолитися за здоров'я батьків, в першу чергу, за нас. І, ну, якби зараз таке становище на Україні, і також помолитися за Україну, щоб був мир. Свята Марія – так колоритно називають Успіння Пресвятої Богородиці мукачівці. Традиційно святкувати на Чернечій горі починають ще з ночі. Бо мамка Божа так любить своїх дітей, як і рідна мама. У мене особисто вона дуже важлива. Тому прийшла подякувати матері Божі, що я ще ходжу, живу і радію в цьому житті. Помолитися на Пречиста Богородиця. Хотілося б, прийшлися. На святкове богослужіння зібралося чимало священнослужителів. Ми зібралися у цю святу обитель на Чернечу гору для того, щоб в місті з нашим владиком, Високопресвященнішим архієпископом Феодором, відсвяткувати це свято, де багато священників зібралося, багато мирян, для того, щоб прославити Царицю Небесну, Успіння, в честь праздника Успіння Пресвятої Богородиці. Як будь-яке свято, Успіння Богородиці не обійшлося без ярмарку. Після літургії кожна родина повертається додому не з порожніми руками. Програма «Мінімум для малечі» – солодощі. Найбільш затребувані на Святу Марію смаколики – пряники, які тутешні називають пацірки. Пацірки, як пацірки. Традиція. Вона ще йде з 50-60 років. Хто знає, з яких років. З теста. Там яйцо, мука. Воно таке, як пряничок, з молочком, з чаєм. Кому як більше подобається, кому як удобніше. Тягали колоди вагою у 400 кілограмів, складали камені від 100 до 160 кілограмів, завантажували габарити у кузов КАМАЗу. Побили рекорд – це тільки коротко про 14-й турнір «Карпатський ведмідь», який вихідними зібрав чимало жителів обласного центру. Як змагалися найсильніші, бачила Мар'яна Мартин. Колода вагою у 120 кілограмів – це не межа для закарпатських стронгманів. Майже всі учасники змагань впорались із завданням. Піднімали тягу вгору спортсмени і 5, і 8 разів за хвилину. Є! Красава! Наступне завдання для учасників турніру «Карпатський ведмідь» – тяга 330 кілограмів. Семикратний переможець змагань Іван Григоровський вирішив встановити свій власний рекорд. Стронгман запросив для себе тягу в майже півтонни, тож увага! Новий рекорд станової тяги.
раніше не робив ніхто. Це вправа така, можна сказати, моя фішка, мені вона підходить, так що я вже стараюся тут бути кращий. Цього дня найсильніші закарпатці та учасники з інших регіонів піднімали і камені, переносили валізи, завантажували габарити у кузов КАМАЗу. Мали змогу позмагатися і наймолодші гості турніру. Мамо, одразу видно в натовпі. От дівчата ви... Це як дві бутилки возити з магазину з одним сюди. Турнір «Карпатські ведмеді» проходить уже в 14-те. Взяти участь у престижних змаганнях в Ужгород приїхали найсильніші стронгмени Закарпаття та Прикарпаття. Суддя каже, спортсмени області і справді варті уваги, адже неодноразово гідно захищали честь краю за кордоном. Однак, додає, організовують змагання своїми силами. Ми почали культивувати цей вид спорту 2004 року, це вже 14-й турнір. Підряд ми проводимо карпатського медвідя. І все у нас було б добре, якщо б були спонсори. Бо тільки вся проблема в тому. Ми могли б запросити і спортсменів із зарубіжжя. Минулого року у нас були з Чехії, перед тим із Словакії були і з Чехії. Ну а зараз тільки наші. І тільки що вдало нам запроситися хлопців із Івано-Франківська. Тим не менше, 14-й турнір минув не гірше, ніж минулорічні. Закарпатці таки здобули першість. За підсумками усіх етапів змагань було визначено найсильнішого чоловіка регіону. Ним другий рік поспіль став стронгмен із Великого Березного Володимир Цифра. Найсильніший розкриває секрет успіху. Треба наполегливість і багато тренуватися. А все інше буде. Якщо все робити з розумом, зі здоров'ям буде намного краще, як пересічному українці. Такими були новини сьогодні, а вже завтра у інформаційній програмі «Час» очікуйте. Багаті на природу, бідні на гроші. Занепад гірського села. Відновити минуле – шлях Анці Кушницької. Соціальний веломарафон. Бачу, можу, допоможу. А ми вітаємо усіх із святом Успіння Пресвятої Богородиці. Бажаємо вам тільки радісних вістей. Бережіть себе та тих, кого любите. Побачимось на цьому ж каналі.